Соціальні комунікації існують стільки, скільки існує суспільство. Наукова комунікація – це частина соціальної комунікації, складова. Ми теж можемо сказати, існує стільки, скільки існує нормально. Тому певним таким викликає певний подив, що галузь наука, яка іменується соціальними комунікаціями, з'явилася 10 років, 10-16 років. Цілком природно, що коли галузь науки з'явилася порівняно недавно, то теоретичний базис цієї такої науки, він розроблений поки що недостатньо. Коли справа йде про такі теоретико-методологічні аспекти цього базису, то вони розроблені досить добре. Але математична складова, в сенсі теорії соціальної комунікації, залишає бажати краще. Взагалі це теж зрозуміло. Це гуманітарна наука. Гуманітарії не можу сказати, що вони як чортуватому бояться форму, але таке з математики вони не дуже таке в сенсі дуже. Тому таке, саме ця математична, але без математики соціальні комунікації розвиватися в сенсі не можуть. І тому хочеться сказати про певний внесок, який зроблений в сенсі в цьому науці. В системі соціальних комунікацій існує явище самоорганізації інформаційних потоків, яке апроксимується емпіричними закономірностями Цимпа, Лодки, Бредфорда та інших, за іменами вчених, які їх виявили. Взагалі тут вже показувалися слайди, на які ці закономірності, коли вони з'являлись, вони іменуються сьогодні як закони. Але закон – це частина обґрунтованої теорії, зрозуміло, чому він є. Коли справа йде про, наприклад, емпіричні закономірності, то вони виникли, але звідки вони з'явились, не цілком зрозуміло. Дивимося на емпіричну закономірність Цимпа. На ній трішки так зупинимо. Це розподіл частоти вживання слів у досить довгому тексті. Є слова, які зустрічаються досить часто, і та але. І є слова, які зустрічаються зрідка. От був попередній, так це десь один із доповідачів, він говорив про сингулярність. Слово сингулярність, зрозуміло, що воно зустрічається таке порівняння рідка. Ця закономірність зберігається для всіх мов: українська, англійська, китайська. Зберігається для художніх текстів, для науково-технічних текстів. Тобто вона перевірена, кого знає скільки, але пояснити, чому вона виникла, дати чітку форму, яка всім то задовольняла, поки що так цього не вдається. І саме те, що не вдається, воно дозволило таке там далі розібратися, чому так відбувається. Коли справа йде про коли виникла ця закономірність, вона є такий витік, це стенографія. Закономірність про те, що є слова часто вжитку і зрідка, не те, що виявили, а використали стенографістами. Вони розробили систему стенографії, в якій кожен стенографічний знак має бути тим простішим, чим більш вживаним є слово, яке він представляє. Сьогодні така професія як стенографія, стенографістка, вона витіснила телефони. Але таке, було б таке, коли подивитись на ці закарлючки, які напишуть, писують сценарії, це таке досить цікаво. Не можна було б робити сценарію, якби не враховували цю закономірність Цимпа. Але закономірність називається Цимпа, тому що саме Цимп – математик. Він зробив дуже багато для популяризації і для того, щоб для використання цих текстів. Цієї емпіричної закономірності. Емпірична закономірність Лодка. Показник науковців за публікаційною активністю. Графік той же самий. Графік повинен сказати, не я малював, графік я передрав з Вікіпедії. Тобто там ці закономірності розглядаються і саме вони так наводяться. Графік ви бачите точно такий же. Теж сьогодні таке згадувалося про те, що там є закономірність там 20-80. 20% науковців публікують 80% статей. Не треба так говорити, що одні працюють краще, другі інші. Є ті, хто займається чистою наукою, є ті, хто вимушені займатися іншими
поряд з такою частиною роботи, наприклад, викладачі, вони повинні для студентів читати лекції, там ще щось, якесь там вже в перерві робити науковий висновок. Звичайно, вони будуть якісь публікації, вони будуть інші. Закономірність, спосіб, перевіряється. Дивимось, ще одна закономірність перед проблемами. Їх досить часто використовують публікації. Вона говорить про те, що розподіл журналів за кількістю статей з певної тематики, які не вміщені. Ну, наприклад, журнал «Український математичний журнал», там будуть статті в основному по математиці. Да? Може зрідка з'явитися стаття соціальних наук, наприклад, біографія якогось там одного такого міського математика. З другого боку, коли буде «Український історичний журнал», там будуть всі статті з історичної тематики, і зрідка може з'явитися стаття з математикою. Вони будуть розглядати статистику статей, які публікують статті в смісі їхнього журналу. Графіки, як ви бачили, одні і ті ж самі. На це було звернуто увагу, да? І було констатовано, що розглянуті закономірності відрізняються лише сферами використання. Да? Насправді це один тип закономірності. До виявлення цього типу закономірності приділялась досить значна увага, але при цьому використовувалось ну, такі поняття, як оптимальне кодування, принцип мінімум симетрії, так як ну, ще таке досить багато. Звичайно, використовуючи такі нечіткі поняття, зробити висновку, ну, чітке встановлення, що таке є собою всі ці закономірності, було неможливо. Що робили таке ні? У математиці є таке поняття масштабна інвариантність. Це говорить, що формула зберігається незалежно від того, скільки буде в неї, ну, де вона таке буде використовуватись і скільки таке, ну, який таке буде її таке масштаб. Стосовно закономірності цифрів, можна сказати так, що масштабна інваріальність проявляється в тому, що для товстої і тонкої книги, ну, краще, коли оперувати такими простими поняттями, ніж якимись таке складним математичним терміном, розподіл слів за частотою вживання є аналогічним. Ну, все, чим можна це зрозуміло, інтуїтивно зрозуміло, навіть не потрібно таке тут нічого допомогти. Коли справа йде про фізиків та такі математиків, то там поняття інваріантність, це чітке поняття, вони дослідили, ще щось. І вони давним-давно вже таке сенсі показали, що масштабні інваріантні процеси описуються так званими стійкими законами розподілу теорії ймовірності. Масштабний інваріантний процес і стійкий закон розподілу теорії ймовірності. Щось зрозуміло. Стійкий закон – це закон, який буде зберігатися по будь-яких масштабах. Тобто цілком інтуїтивно зрозуміло, що таке поняття. Але незважаючи на те, що це таке, наче просто було таке пояснити, це дуже складні математичні формули, ніяких таких. У загальному випадку стійкий закон розподілу не може описуватися елементарною функцією. Нічого страшного з цього немає, математики спокійно оперують. Вони не знають, як таке описати елементарну функцію, але там є методи, за якими такі формулюють абсолютно спокійно, зможуть в смісі розглядатися. Тому таке масштабне, тобто тепер в певній мірі стає зрозуміло, чому не можна було зробити, ну, описати якимось простою формулою закономірності цифр, колонка, ремонта, то було лише закономірності, а не чіткий закон. Закон – це потрібно написати стійкий закон розподілу ймовірності, але він так просто не описується. Там можуть працювати математики. Тому що ми можемо сказати? Що тепер ми можемо перейти від емпіричних закономірності, то і закономірність перед проколовки цифру, ми могли говорити лише про те, що це емпірична закономірність. Тепер ми можемо перейти від емпіричної закономірності до закону. Тобто закономірності перед проколовки та цифру, які апроксимують процеси і явища у системі соціальної комунікації, просто є виявом стійкого закону розподілу ймовірності. Як я вже говорив, проводити ці питання формули, вони таке багато поверхових, вони немає ніякого сенсу розглядати. Але щось потрібно таке сконцентрувати. Ключовим параметром стійкого закону розподілу є так званий характеристичний показник. Знову таке не буду говорити, що це таке, але ми не використовуємо.
Для явищ і процесів у системі соціальної комунікації значення цього показника є ірраціональним числом, яке дорівнює коду золотої пропорції. Код золотої пропорції 0,618. Покажу наступний слайд. Код золотої, поява коду золотої пропорції у соціальних комунікаціях не є якимось чимось феноменом, виправленим чи ще чим. Вона присутня код золотої пропорції біології, економіки тощо. У цілому це свідчення їх належності до єдиного континенту. Ну, термін так не зрозуміло, але це зовсім. Ну і на кінець, що таке золота пропорція? Це як відрізок поділити такому відношенню, по якому частини будуть відноситись один до одного, так як більша частина до цього. Ну, про те, що така золота пропорція проявляється в картинах, ну, архітектори просто спеціально робили будинки таким чином, щоб там зберігалися куди золотої пропорції. Вони виглядають краще. У природі таке, ну, це корал, клітка, таке, вона таким чином розвивається, щоб вона відповідала коду золотої пропорції. Ну і тобто в цілому таке ми можемо сказати, що емпіричні закономірності предпорта лодка і цикла, які розглядаються, інколи називають законами, це саме емпіричні закономірності. А вони є виявом одного стійкого закону розподілу ймовірності з характеристичним показником, який дорівнює коду золотої пропорції. Нема питань. Добре, дуже